71-річна пенсіонерка Ганна Гумена розповідає, мешкає в цій квартирі із Яслава 45 років та ще ніколи не замерзала так, як цієї зими. Жінка вгощає нас цикорієвим напоєм з термоса та канапками з хліба й вареної ковбаси. Каже, економить всю зиму, бо опалює одну кімнату електрообігрівачем, а пенсія в неї 1780 гривень. О, світла багато. Вон куча одіял. Телевізор не робить. Бойлер теж відключаю, бо холодно миться. Жінка показує термометр, на ньому плюс 8 градусів. Ганна Гумена говорить, її четверта квартира в 19-му будинку на вулиці Незалежності єдина в 12-квартирному будинку, яка не опалюється, бо в 20-му році її помешкання відключили від централізованого опалення. Чому, пояснює директор тепломережі. Аварійна траса, і це підприємство несе збитки за доставку тепла на тих декілька квартир. Усім мешканцям будинку запропонували перейти на індивідуальне опалення. Перейшли всі, крім Ганни Гуменної. Пенсіонерка пояснює, в неї не було грошей. Син отримав травму голови, і ми три місяці лежали в інституті нейрохірургії в Києві. Ну, пішло тоді. Це не мої гроші, бо в мене таких грошей не було. Я собирала по людях, по монастирях, по бізнесменах. Люди допомагали. А остання операція, коли я поламала ногу, коли мені робили протезування в Хмельницьку, десь біля $2000. Жінка розповідає, в місцевій тепломережі їй запропонували безкоштовно встановити газовий котел, промити систему, що й зробили. Ганна Гумена подала заявку на виготовлення проєкту, за що, каже, заплатила 4000 гривень. Та, каже, думала, що це усе. Виявилося, за підключення газу, випробування системи та прийняття її в експлуатацію треба заплатити ще 7000 гривень. Менеджерка зі збуту клієнтського простору в місті Ізяслові Сніжана Голубова запевняє, пенсіонерка сама підписала відповідний договір. Я нічого не підписувала, я тільки проєкт у вас замовила. Що ж я мала підписувати з вами? Договора... Я замовила один проєкт. Не просто замовляється. Ні, я з вами говорила. Пресекретарка Хмельницьгазу Леся Андрейко каже. Споживач має право звернутися до будь-якої іншої підрядної організації і заключити договір на виконання робіт по газифікації своєї оселі. З її слів, усі розрахунки за адресою Ганни Гуменної правильні. Такі ж суми сплатили й усі сусіди жінки. Згідно розрахунків, зроблених на підставі державних будівельних норм, що визначені національним стандартом України, вартість робіт складає в межах 7 тисяч гривень. Ми підняли всю калькуляцію, ще раз її перевірили тут нашими обласними фахівцями. Дійсно, вона відповідає всім розрахункам. Де Ганна Гумена має знайти 7 тисяч гривень, каже, не знає. Леся Андрейко каже, в виняткових випадках правління розглядає звернення споживачів, котрі опинилися в скруті, та радить пенсіонерці написати заяву в АТ «Хмельницьгаз». Світлана Поробок, Олександр Гришевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.